Ви кажете, ви хочете зробити накопичувальну пенсійну систему. Скажіть, будь ласка, і що буде накопичувати селянин, у якого немає ні роботи, і зарплати? І що буде накопичувати шахтар на державних шахтах, які зупинилися і не працюють через те, що ви купуєте російську електрику? А і що буде накопичувати український енергетик, коли станції зупинились і ви годуєте імпортних білорусів, нашу білоруську АЕС, замість того, щоб дати можливість нашим атомним і тепловим станціям працювати колективам? Накопичувальна система, назва чому накопичувальна? В людям є з чого накопичувати. Із мінімальної зарплати 4 тисячі гривень ви багато накопичуєте? Крім того, що таке накопичування? Ще ви розказуєте про те, що довгострокові інвестиції зараз вкладати із пенсійних внесків, фондовий ринок відроджуєте і так далі. Які інвестиції ви будете вкладати? Хто прийде в цю країну? Олег Валерійович. Почитайте сьогоднішній звіт Держдепартаменту Сполучених Штатів. Для того, щоб в Україні була накопичувальна система, для того, щоб в Україні розвивалася економіка, я вам скажу, треба не фондовий ринок, а треба три головні ключові речі. Свобода слова, верховенство права і повага до прав людини. Якщо в Україні немає свободи слова, якщо в Україні не поважають права інвесторів, сюди ніхто не принесе грошей. Якщо інвестори втечуть із України, тут бідних буде не 70%, а 99%. Дякую, Олег Валерійович. Ваша політика продукує бідність. Ви два роки при владі. Ви абсолютно нічого не зробили для пенсіонерів. Ви не підняли їм пенсії. Ви минулого року на 2 місяці затримали індексацію пенсії. Слухи замість 1 народу. Березня на 1 травня. І ви в цьому бачу. Році забрали доплати пенсіонерам. За те ви не платите податків із своїх зарплат, які ви отримуєте в конвертах. Ви кожен місяць получаєте 25 тисяч доларів взяток. Чому ви податки не платите? Дякую, Олег Валерійович, дякую. Повернуся до теми пенсійного забезпечення. На превеликий жаль, за 2 роки перебування цієї влади, зелених, вони абсолютно нічого не зробили для пенсіонерів. Коли ви вішаєте собі на груди заслуги, що ви індексували двічі пенсії, фракція Радикальної партії голосувала за закон про індексацію пенсій. Це ми прийняли цей закон, який минулого року ви не виконали. І дали цю індексацію на 2 місяці пізніше, мінімум по 300 гривень, за 2 місяці 600 гривень у кожного пенсіонера забрали. Ключове завдання, яке сьогодні треба вирішити, і чого, на жаль, нинішня влада не робить, це як зробити так, щоб людина, яка чесно працює, отримала достойну заслужену пенсію. Подивіться людей, у норкових шубках колись вчитель, лікар чи хто-небудь сьогодні пляшки збирають по смітниках. Тому що виявляється, що ти працюєш і не маєш жодного шансу на нормальну пенсію. Ви цього не робите, влада цього не робить, наша команда, ми пропонуємо план, що треба робити. Ключове – це відновлення економіки. Ви можете розказувати все завгодно, скільки що ви піднімаєте, тільки покажіть, за рахунок чого ви все це піднімаєте. Зростання державного боргу за останній рік катастрофічне. Ви загнали країну в величезні борги, з якими неможливо просто розрахуватися. Якщо ви будете продовжувати цю політику, зростання боргів по комуналці катастрофічне. Це означає, що з вашою соціально-економічною політикою у людей немає грошей платити елементарно за комуналку. Я вже не кажу за те, щоб за інші елементарні потреби. Зростання вартості комунальних послуг катастрофічне. Якщо ви зрівняєте рік до року, то у 2 рази зростання за минулі 2 роки. Де в людей підвищення зарплат і пенсії, які б дозволяли оплачувати ці космічні тарифи? Їх немає. Що треба зробити? Перше – відновлення економіки. А ви навпаки її гробите. Ви прийняли закон про продаж землі. Ви хвалите, що Україна 45 мільйонів тонн зерна експортує за кордон. У мене просте питання. Скільки з тих 45 мільйонів українські селяни отримали? Де їхня пенсія? Де їхні робочі місця? Коли ви зерно вивезли? Замість того, щоб це зерно переробити в українському селі, створити робочі місця і щоб селян була пенсія. У них при колгоспах не було за трудодні, працювали за галочку. І сьогодні в них нічого немає, тому що взагалі корівників нема. Люди забули, як виглядає той бик і корова. Вони переплутали.
таких, бо діти вже не знають, яка між ними різниця. Тому відновлення економіки, відновлення робочих місць, підтримка національного виробництва – ось ключ до подолання бідності. Друге – це реформування фонду оплати праці. Про яку накопичувальну систему можна говорити, коли мільйони людей отримують мінімальну заробітну плату? Тому треба не по 200 гривень подачки робити, як ви, а беріть приклад із нас. Ми вдвічі з половиною підняли заробітну плату. От саме так і треба робити. Збільшення заробітних плат тягне, ви підтвердите, зростання доходів пенсійного фонду, щоб можна було вирішувати ці проблеми. І третє ключове – це легальне працевлаштування. Половина країни працює нелегально, половина економіки в тіні, половина людей получають у конвертах, починаючи від депутатів в конвертах, десятки тисяч доларів отримують взяток у конвертах, і робочі люди так само отримують у конвертах. Оце три ключові проблеми – легальне працевлаштування, достойна заробітна плата і відновлення економіки. Дякую. Це те, що дасть можливість дати цю пенсію. І ми знаємо цей план, як робити. Не вмієте, посуньтеся. Дякую, Олег Валерійович. На вибори. Дякую.